Вітаю! Я Аліна Бережна і зараз коротко про погоду. Завтра без опадів, але похмуро. У Черкасах від 9 до 11 градусів вище нуля та від 3 до 5 зі знаком «плюс» вночі. В Умані та Звенигородці ближче до вечора небо затягнеться хмарами. Вдень температура триматиметься у межах 9-11 градусів тепла. Ввечері стопчики термометра опустяться аж до 2-3 градусів. У Каневі та Золотоноші лише зранку буде ясно. Стопчики термометра вдень піднімуться до 10 градусів тепла, а вночі опустяться до 5. Жителів Сміли та Чигирина також очікує похмура погода з невеликим дощем. Вдень 13-14 градусів тепла, уночі ж буде 3-4. Хай вам щастить і будьте здорові! Побачимось на телеканалі «Вікка».